Сонечко, я рада вас вітати. Чи, може, це ви мене вітаєте? Бо ми зараз в такому якомусь атмосферному місці знаходимося. Де це ми? Що тут буде? Це таке місце з традицією. Називається він художники, літератури, артисти, музиканти, скорочено ХЛАМ. Всі сміються, коли чують не абревіатура, якщо це читати одним словом. От, відповідно. І це місце, яке було створено в 18-му році, 100 років тому назад. Завтра якраз в цьому місці буде день народження, рівно 100 років буде святкувати цьому закладу. Це справді місце, де колись збиралися художники, літератори, артисти, музиканти, коли якраз у Києві було їх дуже багато, якраз була там шалена еміграція з Росії, комуністичної вже на той момент. І всі там шукали прихистки собі тут. Ну, а зараз це місце сили для багатьох теж художників, літераторів, артистів, музикантів. І ми вибрали цю локацію для того, щоб проводити наші благодійні концерти на Шапку, що ми тут робимо з величезним задоволенням, тому що великі друзі всі. Це гроші збираються на конкретні якісь цілі, чи це на АТО, чи на дітей? У нас після 2014 року, всі знають, у Києві волонтерський фонд, який існував на вулиці Фролівській, от, і коли був великий потік біженців, там була основна локація, де приймали, роздавали пайки продуктові, елементарні речі, тому що люди тікали від війни голі і босі. А на сьогоднішній момент цей потік біженців вже припинився таким великими потоками, і у фонду свої, яким опікувався цим проєктом, залишилися так називаємо патронажні сім'ї, за якими треба уважно стежити, тому що вони не можуть дати самі собі ради. І це 125 дітей, які потребують особливої не тільки медичної, а і психологічної підтримки. Це дітки з аутизмом, з синдромом Дауна, і ДЦП, і різними онкологічними хворобами і так далі. От ми, власне, всі ці кошти, які ми збираємо тут, що затверга, з найкращими українськими музикантами, поетами, літераторами, художниками, фотографами, ми віддаємо у цей центр. І ви ж також багато їздите з концертами в зону АТО. Їздили і зараз продовжуєте, так? Ну, ми їздили останній раз влітку, зараз поки що не їздимо. І якщо їдемо в АТО, то їдемо переважно на нуль. От, це достатньо складно, але нам здається, що ми там більш потрібні хлопцям, ніж в частинах, які вже зафіксовані там і стоять. У мирних містах ми... То безпосередньо там, де от хлопці з бою можуть прийти і прямо потрапити на ваш концерт. Так. От. Ну і, можливо, зараз плануємо, буде ж жовтень попереду і День захисника, і, відповідно, можливо, ми поїдемо 14 жовтня. Також туди, так? Давайте тоді поговоримо вже про інший бік вашого, життя, про вашу діяльність поза благодійництвом, так? Це ваша робота на радіо. В кого, як не у вас, запитати про результати введення квот на україномовну музичну продукцію? От як ви можете це оцінити, перебуваючи, власне, в самому радіоефірі? Нам пощастило на Радіо Роксі, тому що якраз у нас проблем з аудіопродуктом українською мовою, хорошого якісного рок-н-ролу. Таких проблем не було. На Роксі завжди був хороший український новий рок-н-рол. У нас проблемки невеличкі зі старим рок-н-ролом, тому що якість записів вона не дуже підходила для радіомовлення. А от попсовим станціям зараз пощастило менше, тому що з тої величезної кількості української музики, безумовно, хочеться перейти ще й на якість. От якісного матеріалу поки що бракує. Звичайно, ми всі мріємо про те, щоб вау, кожна пісня вона була хітом відразу і вона подобалася людям, і якщо вона подобається людям, то відповідно вона подобається і програмним директорам, і музичним редакторам, які працюють на радіо. Так що поки що кількість ми намагаємося переробити в якість. Мені цікаво, мені здавалося, що те, що називається попси, то її ніби так багато, а от те, що ви кажете, рок-н-рол, рок, менше українського, а ви навпаки... Ми говоримо в царині якості, ми говоримо про якість все ж таки. От якщо в нас було багато справді якісного попсового продукту, це було б у нас такий він пограничний. Це або самограйки, такі пам'ятаєте, якщо говорити там про весільна шлюбна музика, або це суперконцептуальні якісь речі, які дуже класно заходять на Європу, але ось цієї середини, яка б задовільняла масову потребувача, вона поки що і немає, її треба більше насичувати. У нас є дуже класний проєвропейський продукт попсовий український, фантастичний, але в нас поки що мало цієї середини. Нам оцю треба попсу заповнити вщент. А ти нещодавно спілкувалася? Те, що Росія і виймала, чим вона і займала цю нішу, цим таким трошки та нам не
простим доступним продуктом, який от вийшов звідси. Нам потрібно теж створювати такий світ. А як невідомий артист може потрапити на радіо в ротацію? Зараз хороший час, тому що є Ютуб, там є безліч соцмереж. Якщо ти заходиш в соцмережі, ми, безумовно, там наші програмні директори, вони дивляться на рейтинг, і вони бачать, що якщо пісня стає популярною, вони, безумовно, задоволені, візьмуть її на радіо. Мало того, якщо ви зайдете на кожен сайт зараз української радіостанції, там є спеціальна функція, яка допомагає українським музикантам достукатися до програмних директорів. Ти можеш надіслати свою пісню, ти можеш написати листа, це всі роблять, от, всі ходять, всі спілкуються, всі знайомляться, всі, ну не всі. Але я ще, якщо ви хочете працювати в музиці, раджу все ж таки не просто писати музику, а ще й дослухатися до того, що говорять радійники, який продукт їм потрібен на сьогодні. Має бути такий процес діалогу дві сторони. Тому що коли відбувається «Я геній, я написав пісню, а мені сказали, що це фігня, та і є образа», а не дослухаючись до того, що на сьогоднішній момент тут такий матеріал було б класно зробити, там щось підправити, та щось зробити, переробити аранжировку. Тобто ну, це має бути діалог постійний. Пісня має, потрібно, щоб в пісні була якась доля вірусності, да? Щоб вона відразу запам'ятовувалася. Дуже, дуже багато. Це може бути розмова зараз на мільйон років, безумовно. Кожен програмний директор, він зможе розказати секрети успіху і або там елементарні якісь стандарти, та, як, та, безумовно, вірус. Але якщо раніше це, цього було достатньо, там, припів і так далі, та, щоб він запам'ятовувався, або там людина могла наспівати, то сьогодні ні, цього недостатньо. Ми нещодавно говорили з Віталієм Дроздовим, з нашим генеральним продюсером. Він сказав, що на сьогоднішній момент в пісні має бути окремий хук, ми це називаємо. Три може бути хука. Зразу з першої секунди, щоб зачепили людей, потім десь всередині пісні, потім ще наприкінці. Тобто зараз формула хітовості, вона змінюється. Вашому шоу скільки років у цьому році? 9. От ми будемо в листопаді святкувати 9-річчя. Кожного дня о 7-й годині. Ми як... кажемо доброго ранку, так. Як взагалі так склалося, що ви погодилися на таке ранкове шоу? Чи навпаки ви хотіли потрапити? Я радійна людина, тому що я працюю на радіо вже більше 20 років. І коли мені зателефонували і сказали, типу, хочеш працювати в ранковому шоу з Кузіним, слухати рок-музику і жити цим, я сказала, звичайно, так, я вже виїжджаю. Ну, тоді не стояло питання, що ми пропрацюємо 9 років. Нас брали на рік для того, щоб ну, щойно відкрита станція, вона стартувала варто. Ну, тут з нами домовлялися на рік. Ну, так сталося, що вже 9. Ну, я так бачу, не втомилися ще ви від цього, ну, по настрою відчуваю. Ти втомлюєшся рівно десь приблизно 20 хвилин після 5 ранку. От ти в 5 годині ранку, коли ти прокидаєшся, ти кажеш, боже, ну нашу мені то все, ну скільки ж можна, я вже хочу спати назад, відпустіть мене, я не хочу йти на роботу. І, ну, 20 хвилин проходить, ти приходиш до тями, душ, перша там біжанка кави, і ти кажеш, о, фусла, кайф. Це ж у котрі тут треба спати лягати, щоб так рано прокидатися? Ну, ми сови, ми не засинаємо. Тут якраз з віком ти не думаєш вже, як тобі прокинутися, ти вже думаєш, як тобі заснути, заставити себе заснути, насправді. Адже у вас є концерти, правильно? Так. У вас часто концерти ваші відбуваються? Ну, оскільки для нас це фан, це для нас хобі, це для нас не робота, наші концерти. Ми можемо там регулювати цю історію. От, і у нас немає такого там контракту з продюсерами, щоб ми там 20 концертів от, відпахали за місяць. Ні, тобто для нас це має бути в кайф. От, тому... Ви є автором слів до своїх пісень? В більшості випадків, так. Вони автобіографічні? Безумовно. Всі постраждали в результаті написання цих пісень, так що все нормально. Це про всіх розказали, так? Це зрозуміло. Я називаю імена абсолютно реальні, так. Вас не порівнюють з Ваєнгою? Якщо порівнюють, то вам це подобається чи ображає? Я навіть не знаю, хто це. Я пам'ятаю тільки одну пісню, вона була одна пісня про «Мама курю». І то так. Тому, що її Вітя заспівав з гурту «Тік». Ну, я чула, що порівнюють, так як мені Ваєнга дуже подобається, безвідносно до того, там, з якої вона країни. Я не чула. Не чула. А як ви визначаєте жанр, в якому ви творите, співаєте? Я, насправді, дуже класно колись, я не можу нічого там сформулювати з цього приводу, але мені здається, що це все ж таки ближче те, що ми робимо, оскільки ми не артисти, не співаки, не вокалісти. А з освітою ви хто? Журналіст. Журналіст. От, ми не вокалісти, та? Тобто у нас немає в консерваторської освіти, де ми написуємо там вокал. Оскільки ми все ж таки артисти більше, ніж виконавці, то я думаю, що це щось ближче до кабаре. До кабаре? Так. Ну, так. Беремо харизму. От якимись штуками.
хотілося б, а хто приходить до вас? Яка аудиторія, які глядачі збираються тут? Що це за люди? Ми всіх їх знаємо. Саме митці чи да? Ні, це абсолютно прості люди, не тільки митці, є і митці. От вони вже там сидять трошки, митці вже сидять. От, а так це ну, всі, хто слухає Радіо Рокс, всі, хто знають про Фролівську, пам'ятають про Фролівську, всі, хто хоче підтримати переселенців. Це люди абсолютно різного штибу, абсолютно різного. Ми зараз спілкуємося українською мовою, тому що це наша рідна мова, так? Але дуже багато спекуляцій, власне, саме стосується мовного питання. Коли країну розділили навпіл, російська мова, українська мова, якщо ти патріот, маєш говорити виключно українською. Угу. Наскільки взагалі патріотизм може в Україні, може визначатися мовою спілкування, ваше бачення? Ну, було б непогано, якщо б кожен в Україні вивчив українську мову, але я не думаю, що... Ну, тобто можна маніпулювати наступним чином. Та якщо ти не говориш українською мовою, ти не патріот до кінця, та? Або сформулювати історію, що якщо ти патріот, ти не тільки говориш українською мовою, а ще і. Тобто можна по-різному цю штуку робити. Для мене маркером українська мова не є патріотизму, тому що українською мовою, на жаль, робляться інколи дуже погані речі. А для мене маркером є справи людей, що вона робить, як вона себе поводить, чи вона є терпимою, толерантною до інших і так далі. Тобто ми, на жаль, це покоління, яке, от, я сподіваюся, що ми останнє покоління, яке якось ще западає на російську мову. І не сприймає, і сприймає її як щось дуже рідне, і щупальці руського міра вже в нас проростають всередині. Я сподіваюся, що наше покоління останнє, а всі решта будуть вивчати українську, російську мову і російську культуру абсолютно спокійно, як в ряді інших культур і світу. Наші діти, думаю, не будуть мати цієї проблеми. Наші онуки не будуть мати цієї проблеми. Вони зараз зростають в достатньо україномовному середовищі. Вони краще за нас знають українську мову, і це прекрасно, для них цієї проблеми немає. Тому що вони будуть говорити переважно українською і англійською. Так це як сталося в Грузії зараз. Молодь не знає російської мови, тому що просто не. Ну, на сьогоднішній момент поки що так. Я думаю, що просто треба бути толерантнішим, терпимішим до цього всього. Воно пройде. І просувати, правильно? Ну, ні, це навіть не обговорюється, безумовно, потрібно створювати якісний контент українською мовою, якісну літературу, якісну музику, якісний продукт, який буде всюди лунати, для того, щоб ніхто ж зараз не париться, коли приходить в кінотеатр і слухає шикарний український дубляж, тому що він набагато якісніший, ніж російський. Це дуже кльово. І я, наприклад, з задоволенням, я навіть собі, коли ми йдемо в кіно з чоловіком, я кажу, я хочу українською мовою, українську, тобто я маю український сенс. Для мене це важливо. Ну і кожен замість того, щоб там кричати побрятуйте, робіть щось насправді. От ми там з колегами робимо в європейських столицях, ви знаєте, є такі сіті-баси, які їздять містом і різні екскурсії роблять. Ми звернули увагу, що немає української мови. Тобто, коли українці приїжджають там, дуже десь в різні міста, є абсолютно всі мови, української немає. І ми почали розмовляти з власниками цих компаній. Вони кажуть, окей, ми готові, але немає попиту. В нас не заходять люди, не запитують, де ти української мови. Якщо там буде попит, де ж? Давайте будемо працювати з двох сторін. Попит з'явиться, але давайте ми вже підготуємо вам заздалегідь. Ми абсолютно безкоштовно зараз перекладаємо екскурсії в різних містах. Це зараз на сьогоднішній момент Варшава, Вільнюс, Берлін, тому що в Берліні зараз триває рік української мови. В Німеччині ми дуже гарно з посольством співпрацюємо, і це дуже класно. Хто там кидає пляшки? От, і це ми Берлін зробили, зараз ми робимо в Стамбул. Я думаю, що це буде не перша і не остання екскурсія у зв'язку з Томосом. Тобто ми будемо це робити там, тому що буде запит на українську мову. Тбілісі. Зараз працюємо з Будапештом, ще є якраз тут, коли втручаються політичні аспекти, і ми не можемо запустити українську мову в повному обсязі. Ми робимо аудіогайди для музеїв. Тобто, що ми робимо? Ми беремо текст англійською мовою, перекладаємо його на українську, абсолютно безкоштовно записуємо, технічно готуємо, відправляємо в ці автобуси. Так що у Вільнюсі, у Тбілісі, у Берліні і в інших містах, просто якщо ви користуєтеся послугами цих автобусів, просто зайдіть і запитайте, а ви є українською мовою? Тоді, можливо, до нас звернуться і скажуть, знаєте, так багато українців сьогодні
потребують української мови, зробіть нам, будь ласка, безкоштовно. Ми почуємо ваш голос? Чи... Різні голоси, абсолютно. Хто там ще з вами є цікавий? Мої колеги з радіо. Це проєкт радіо, так? Ні, це проєкт такий, от мої колеги мають різним абсолютно. Просто дружній такий, дружній. Я хочу, щоб Лондон, наприклад, озвучив Притула, тому що він там жив. От і так далі. Тобто, ну, якщо це буде хороший поток, зараз ми поки що відправляємося, так? Але якщо це буде потік, на який треба... От ми співпрацювали з прекрасним проєктом з Національним художнім музеєм, коли майже 30 зірок озвучувало анотації до картин, які висять в Національному художньому музеї в постійній експозиції. Це прекрасно. Це прекрасно, коли всі наші зірки гарно українською мовою розповідають про те, що бачить людина, яка таким чином залучають більше українців до музеїв, для того, щоб вони дивилися на власне мистецтво, українське мистецтво і знали, про що йде мова. Я до того, що якщо ти хочеш змінити, просто бери і роби. От, ну, просто бери і роби. От як тут в хламі, бери і роби. Це подвір'я було захарашене страшним смітником. Ми прийшли сюди абсолютно спокійно. Там фани Роксу, ми прийшли сюди, все це зібрали, викинули сміття, зробили покриття. Художники вже від співробітників хламу долучилися, зробили ті прекрасні картини інсталяції. Ми зробили ці сідушки, ми привезли. Тобто просто беріть і робіть. Якщо ви хочете, щоб подол мінявся і був красивим, робіть подол красивим. Якщо ви хочете, щоб місто мінялося і було красивим, робіть його красивим. Тільки не заважайте сусідам. Це чудове, чудове місце, і ми залишимось на концерт, подивимося. Я сподіваюся, що ви ще відчуєте цю атмосферу. І відчуємо цю атмосферу, так. Я думаю, що дійсно тут чудово буде. Все буде, ми не будемо заважати музикантам, тому що не треба виставляти. Дякую. Dum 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 d